Освітяни Бердичева за два дні до початку нового навчального року зібрались у великій залі міського палацу культури на педагогічну конференцію, на початку якої нагадали, пора повертатися з відпусток та пакувати валізи у новий навчальний рік. Конференція вже кілька літ як проходить без сухих і тривалих доповідей у святковій родинній атмосфері. І першими завжди раді бачити освітяни своїх учнів, вихованців та познайомитись із майбутніми першокласниками. Першокласників і привели за руку на сцену начальника управління освіти і науки Світлану Басюк. Без педагога освіти не існує. І 1 вересня ви з любов'ю та відповідальністю знову прийдете до шкільних класів, навчальних кімнат та виховних груп, щоб почати цікавий і водночас нелегкий шлях до пізнання, допомогти дітям зробити черговий крок до самостійного життя. І тому, доки триватиме життя на землі, залишатиметься з нами любов, добро і знання, яке несе і випромінює освіта. Попереду у нас багато планів і завдань, від вирішення яких залежить майбутнє наших вихованців. Тож нехай новий навчальний рік порадує нас великими успіхами і здобутками, розкриє перед нашими учнями нові можливості, а нам, педагогам, принесе задоволення від оцінки їхньої праці. Дитячі виступи нагадали вчителям їх головну освітянську місію – творити людину, щодня розкриваючи своє серце дитинству, бо ж є задля кого навколо такі талановиті діти. Їм аплодували стоячи. Серпнева конференція наближає одне із найбільших свят – 1 вересень, початок нового навчального року. А розпочинати, аби йшло і далі все вдало і спішно, потрібно неодмінно і з гарним настроєм, переконаний міський голова Василь Мазур. Він привітав усіх освітян, вручивши грамоти й подяки багатьом керівникам навчальних закладів міста, серед яких переможеця всеукраїнського конкурсу «Вчитель року» Наталія Подрій. Подяку для свого колективу отримала й керівник Центру позашкільної освіти імені Разумкова Олена Боровська. Ви знаєте, дуже важливо, коли розпочинаєш якусь будь-яку справу, з яким ти настроєм її починаєш, з якими ти бажаннями починаєш. І ви знаєте, ми в зв'язку з цим ми прийняли рішення вже декілька років назад, ну вже давненько, щоб конференції були святкові. От, тому що там починається навчальний рік. І дуже важливо, з яким настроєм вчителі приходять до дітей. То я хочу вам побажати гарний настрій зберегти на цілий рік, і щоб це відобразилося і на вашому здоров'ї, на здоров'ї дітей, і на їхніх результатах навчання. Зі святом, низький уклін від усієї Бердичівської громади. Ви молодці! Слід за керівниками навчальних закладів міста на сцену піднімались кращі з кращих освітян. Таких було дуже багато. Їх нагороджували і вітали заступник міського голови Валентина Адаменко, секретар міської ради Юлія Левтер, завідувач інформаційно-методичним центром Наталя Гриченко, методист із питань дошкільної освіти Ірина Катинська. Шановні мої освітяни, я хочу побажати кожному колективу у новому навчальному році перемог, досягнень, звершень. Кожній бердичівській родині здоров'я, щастя, благополуччя, достатку. А нашому місту, нашій державі миру і процвітання. Щоб все склалося, щиро бажаю вам любові і гарного настрою. Міцного здоров'я вам, щастя, миру і творчих злетів. За майже 3 години святкової зустрічі педагоги, звітуючи за минулий рік, ділились досвідом інноваційної діяльності, говорили про нову українську школу, дізнавались, про що мріють діти, і також мріяли разом із ними, навіть жартували на шкільні теми. І зрештою всі разом запевнили – готові крокувати далі у новий навчальний рік. Ми з впевненістю йдемо в майбутнє, адже освітянська родина Бердичева
Талановиті педагоги, натхненні, віддані своїй роботі. Тож творчий вогонь нехай в серці не згасне, хай сили невичерпні ваші цвітуть. І ми гордимося за світлий, прекрасний, великий учительський труд.